Пане Бориславе, говорячи про можливі зміни, розуміємо, що і багато говоримо, і ми в наших етерах, наші публічні перші діячі, політики також говорять, що треба змінювати. Є питання, от говорячи про зміни, на вашу думку, чи зможемо ми отримати з тими змінами, які сьогодні можуть презентувати, з ідеями про підвищення зарплати, перехід на більш жорсткі дії, саме в першу чергу тих, хто ухиляється від служби і вже має повістку, чи зможемо ми до цього перейти, чи зможе це нам допомогти? Перед ефіром з вами я говорив з німецькими журналістами, які поставили мені запитання. Скажіть, будь ласка, у нас є 3 варіанти, що можуть презентувати. Який з них найвірогідніший? Це для розуміння. Навіть у німців є 3 варіанти, вони дивляться на них. Наші 3 варіанти. Я говорив з секретарем Комітету нацбезпеки, розвідки, оборони Романом Костенком. Він теж каже про те, що не знає, який буде фінальний результат. І говорить про те, що зараз відомо, це напрацювання, які були ще раніше. Ще за часів Шмигаля або до нього. І питання ж не в тому, що запропонують, а як це вплине на результат. Ви пам'ятаєте, скільки носилися з законом про мобілізацію? Його прийняли. Результат є, результату нема. Тому, коли є гучні заяви, які не підкріплені реальними рішеннями і розумінням, як це реалізувати, то марно очікувати якось змін. Давайте по черзі. Обіцяють від 300 до 400 тисяч на нулі зарплатню. Супер. Де будуть брати гроші? Це пряме запитання, бо, наскільки я розумію, ані в бюджеті цих грошей немає, ані разом враховуючи ті гроші, які нам надають наші партнери, не вистачає на ці виплати. Це перше. Друге питання. Скажіть мені, будь ласка, а як буде нараховуватись? Тому що там є декілька ідей, наприклад, людина знаходиться на нулі. Якщо вона не вступає в бій, то цей день не зараховується. Якщо вступає в бій, то тоді так, це дійсно зараховується як право на отримання таких грошей. Але коли людина знаходиться на нулі, вона кожну секунду, кожну мить знаходиться в зоні ризику враження. Прилетить каб, ракета, все що завгодно. Окремий бій не може вважатися саме за таку історію. Бо зараз, коли я спілкуюся з деякими підрозділами, які кажуть, от у нас сьогодні погода нельотня, ми не змогли підняти дрона, нам це не зараховують. Але те, що ми знаходимося там, майже в 3 кілометрах від ЛБЗ, або, знаєте, інколи ближче, це нікого не хвилює. Те, що ми ризикуємо кожну секунду, нікого не хвилює. Те, що ми гинемо, нікого не хвилює. Є окремі виписані умови, як можна зекономити на військових. Це перше питання. Друге питання. Демобілізація. Ми вже чули, як Зеленський сказав в минулому році на засіданні Верховній Раді, що демобілізація відбудеться тоді, коли ми переможемо Путіна. Я вибачаюся, зараз вже ми перемагаємо, щоб я розумів просто, бо як будуть демобілізувати? В мене величезна кількість моїх побратимів і друзів, які кажуть, а коли відбудеться справжня демобілізація? Коли ми нарешті побачимо, що не тільки обіцянка, а реальний факт? І друге запитання, а ким замінять цих людей? Це теж треба підіймати це питання. І останнє, всі ці історії, демобілізація, все супер, але є один момент. Чи буде це історія, як зараз кажуть, от ті, хто 5 років прослужив, вони мають право на демобілізацію. Так у нас багато хто підписав контракт 24 а мобілізувався 24 лютого 22 року. 24 лютого 27 року це дуже швидко, буде 5 років. Людей спишуть чи знову повісять локшину на вуха. І коли кажуть, що краще підписати все ж таки 2-річний контракт, точно прослужити, потім дадуть демобілізуватися, але на який час, знову невідомо. Запитань більше, ніж може бути. Питання СЗЧ. Тут взагалі дуже цікаво. Як воно буде вирішуватися? На якому рівні? Питання переводів. Знаєте, я коли спілкувався з Костенко, з іншими, я бачу, що є ідеї, але я не бачу ресурсу, як це реалізовувати. Тому що для того, щоб демобілізувати людей, треба кимось їх замінити. І я погоджуюсь, що це треба робити. Але я не бачу жодних рухів з боку влади про проведення мотиваційних кампаній, про збільшення кількості навчальних центрів. У нас Україна сьогодні може припускати за місяць 37 тисяч. Це максимум. Це взагалі максимум. А демобілізувати треба
одночасно десь 300-400 тисяч. Ну і як це зробити? Це ж теж треба прораховувати наперед. Тож запитань стає все більше і більше. Але сподіваюся, що депутати, які виписували цей проект разом з Міністерством оборони, я ж не думаю, що міністерство просто само написало, не консультуючись з депутатами, бо, як завжди, можна, наприклад, домовитись з МВФ про те, що будуть підняти податки і з позбавленої посилки пільги, але потім депутати не хочуть за це голосувати. Тому тут треба баланс все-таки, щоб був. Бо міністерство може запропонувати, а потім скаже, а депутати за це голосувати не хочуть. Тому я сподіваюся, що всі все врахували, і ми все ж таки побачимо реальні якісь зміни, які допоможуть вирішенню проблем. Пане Бориславе, якщо ми говоримо про те, що ми зараз маємо з проблемами, що наразі на ваше розуміння, також можливо на ваших побратимах, також на розуміння, що є головною проблемою наразі в тому, що ми маємо? Не зрозуміло на першому місці для всіх терміни служби. З ким я не спілкуюся, всі кажуть одне те ж саме. Які терміни служби? Коли буде ця демобілізація? Далі. Після того, як тебе демобілізують, ти маєш право кудись їхати, виїжджати за кордон. Чи ти демобілізований, але без права виїзду за кордон? Це теж треба прописати. Третє. Забезпечення? Так. Матеріальне забезпечення, грошима. Бо ще раз кажу, коли людину виводять за штат, або вона сидить там в 5 кілометрах від ЛБЗ, а отримує 20 тисяч, це ненормально, бо прилітає значно далі. Ну і багато іншого. Тож це дві питання. Далі. Хочемо знищити проблему СЗЧ? Треба працювати, системно працювати і в інформаційному плані, і в мотиваційному. Але система мотивації взагалі відсутня. Я не бачу. Мотивація буває двох варіантів. Або примусова, або матеріальна. Ну, як би так. Є ще моральна мотивація, це супер, але у нас, ми бачимо, вона не працює. У 22-му році вона працювала, зараз, на жаль, ні. Тому тут треба якийсь мікс. І коли вони кажуть, нам приходять люди, які, м'яко кажучи, просто не змогли відмазатись. І ми розуміємо, що їх не можна поставити на позицію. Вони не можуть виконати. То треба все ж таки мотивувати йти в армію тих, хто може виконувати БРки. А це теж треба робити, працювати з цим. І треба проводити мотиваційні кампанії, інформаційні кампанії, кампанії залучання, навчання. І ще один момент. Це треба ж не забувати. Питання переводів. Багато хто з командирів не любить переводи. Більше того, в них є обґрунтована для цього мотивація. Комбати, комбриги, ротні не люблять, коли гарні воїни від них йдуть в інше місце. При тому з бойової частини до бойової частини. Але, ще раз кажу, є різні причини. Є не лише конфліктні історії, є багато інших причин. Тому, якщо людина переводиться з бойової частини на бойову, в бойову частину, з бойової посади на бойову, і тут їй заважають, вона йде в СЗЧ для того, щоб перейти. І це ненормально, це теж треба вирішувати. Пане Бориславе, і також, якщо можна, десь до хвилини, попрошу вас відповідати на це питання. От говорячи про те, що ми можемо змінити, про те, що можна запропонувати, а на вашу думку, зважаючи, що є деякі конфліктні ситуації, деякі проблеми, які вже тягнуться не один рік, їх хочуть вирішити, чи дійсно можна щось зробити, аби воно дійсно вирішилось, чи ми не призведемо ми знову до такого кола замкнутого, якщо можна швидко, будь ласка? Про що ви кажете? Поясніть. Ну, тобто, що ми все одно щось приймуть, але ми не зможемо все одно піти від проблеми, які у нас є. Навіщо голосувати за закон, який не вирішить проблеми? Давайте відверто. Я ще скажу, і з самого початку я сказав, що якщо цей закон або ця пропозиція не допоможе вирішити, то імітація бурхливої діяльності не потрібна. Нам треба, щоб змінилося ставлення і до мобілізації, і до служби, і до забезпечення, і до всього іншого. Якщо ця реформа не змінюється, то тоді це імітація бурхливої діяльності і нічого іншого. Вона не потрібна. Бо сьогодні військові, в першу чергу, чекають реальних змін. Термінів служби, чекають змін дійсно в забезпеченні, чекають термінів в контрактах. І все це, якщо це не буде реалізовано, то тоді для чого це? А для цього, ще раз хочу нагадати, потрібні гроші. Завжди потрібні гроші. Якщо цих грошей у Міністерства оборони немає, мені цікаво, чому вони тоді взагалі не запропонують 1 мільйон кожному і демобілізація при отриманні цього 1 мільйона. Теж тому, що це нереально. Ну так давайте дорослішати.